на даного громадянина, якщо відмовить проходження огляду, буде складено протокол за статтею 130 частиною першої кодексу вчинення адміністративних правопорушень. Я обіцяю банеру Дмитру Євгенійовичу, що він стане першим патрульним поліцейським, проти кого ми подамо цивільний позов. Погодився пройти огляд на станцлінії? Погодився. Так, а ви протокол сказали за відмову? Так, тому що керуючи здають... Ні, я вас... А ви сказали протокол за відмову? Так. Але він погодився? Так. Суд щодо висновку про необхідність закриття кримінального закриття провадження у справі про правопорушення у зв'язку з недоведеністю, що в діях Холофірника Станіслава Володимировича є склад адмінправопорушення, передбачено частину першу статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Складали протокол, ви фактично виступаєте стороною обвинувачення, ви обвинуватили особу в тому, що вона відмовилась від проходження відповідного огляду на стан сп'яніння. Чи можете ви детально розповісти, яким чином відбулось зупинення транспортного засобу, яким чином виявлялись ознаки, що за ознаки, що було підставою для вимоги пройти відповідний огляд і яким чином далі розвивалась ситуація. Угу. Даного громадянина було зупинено з адресою Київського обласного Бориспіль, вулиця Київський шлях 1Д за порушення правил дорожнього руху, а саме водій керуючи транспортним засобом, якого була технічна справа, саме не освітлювався в повній обсязі задній номерний знак. Не працювала одна лампочка. Про що було зупинено даного водія за це порушення. В ході спілкування, даним громадянином виявився Олефіренко, в ході спілкування з останнім було бачено ознаки наркотичного сп'яніння, а саме зіниці очей були розширені та не реагували на світло, тремтіння пальців рук та порушення координації рухів. Дані ознаки були виявлені з допомогою фонарика, світивши в очі, вони не реагували. В основному законопорядку водії було запропоновано пройти огляд в закладі медичної охорони здоров'я. На що останній спочатку почав ухилятися, потім зателефонував своєму знайомому, мабуть, дербетівця, який прибув. Даний приїхав дербета через 10-15 хвилин, після чого громадянин Олефіренко погодився приїхати з нами в заклад охорони здоров'я. Даний громадянин доволі великий час не міг здати даний біологічний очок, мабуть, ухилявся, тому що переписувався з якимись знайомими на телефону. Виходячи з цього, на мною було зупинено двох свідків, яких в присутності подальше було складено адміністративний протокол за статтею 131 за ухилення і здачі біологічної речовини, саме сечі. Керуючись наказом 1452-835 від 9.11.15 року. Зрозуміло. Тобто громадянин спочатку погодився приїхати в лікарню? Так. Приїхали, лікар його оглянув. Лікар оглянула через годину приблизно після того, як тому що був наплив людей, пацієнтів. Мова йде про те, що зупинили ви його в 21.50, угу. А протокол складений 00.30. Після закінчення усіх процедур у лікарні було складно. Тобто там 3 години. Мене цікавить, як розвивалась подія на протязі перших 2 годин. Даний громадянин сидів на кушетці в приймальному відділенні. Я сидів коло нього, напарник стояв рядом. Ви приїхали разом з ним в лікарню. Так. Ви зайшли до лікаря. Ви повідомили про те, що планується здача відповідно тесту, да, на стан сп'яніння. Далі що лікар? Видав відповідну ємність чи до чого дійшла? Казав, потрібна ємність, на що колега пішов в аптеку, придбав йому запаковану ємність для здачі біологічної речовини, дав громадянину в руки. Так. На що останній її взяв, пішов до кімнати для здачі речовини. Так. Останній не зміг її здати. Після чого... Він це пояснив вам? Чому? Що сталося? Не можу. Не можу він казав так. Не хоче, не можу він казав. Не можу що?
Заповнити ємність? Так. А ви що йому відповіли? Придбали йому води, пляшку дали йому. Вже, щоб, можливо, він, попивши рідини, схоче вже справити природну потребу. Так. Не допомогла? Чи що? Допомогла, він, ні, не допомогла. Він сидів далі, клацав телефон на кушетці в приймальному відділенні. У нього була ще спроба зайти, але також результату не дало. Після чого лікар його глянув. Він ще раз пробував сходити до туалету, нічого не вийшло. Після чого вже він був ознайомлений з актом, який лікар написав, та вийшли з кабінету, вже на коридорі, чи далі розвивалися ці обставини, та й було на відео. Інший спосіб пропонували отримати? Ні, поясню чому. Тому що відповідно до пункту 12.13.14 розділу 3 інструкції предметом дослідження біологічного середовища можуть бути теча та змиви з поверхні губ, шкіри, шкіряного покриття, обличчя і рук. Для дослідження біологічного середовища може використовуватися кров, якщо обстеженої особи неможливо взяти зразки біологічного середовища, вказаних в пункті 12 цієї інструкції. Системний аналіз цих пунктів інструкції дає підстави для висновку про те, що обов'язкове дослідження біологічного середовища або крові вміст наркотичних чи психотропних речовин в закладах охорони здоров'я проводиться водієм за умов, якщо він перебуває в несвідомому стані або з тяжкими травмами. Хочу зазначити, звернути увагу, що водій перебував у свідомому стані, знаходився в закладі охорони здоров'я протягом 2 годин і відтак було розцінено відмову водія від здачі біологічного середовища в закладі охорони здоров'я. А це ви зараз зачитали? Це наказ спільний МВС, спільний з МОЗ, номер. Ні, це ми зрозуміло. Це там, наказ. Де системний аналіз. Там, де ви сказали, системний аналіз говорить про те, що тільки в несвідомому стані. Так. Це ви що зачитали? Те, що... Це ви, хтось вам таку рекомендацію надає, чи... Чи ні. Це рекомендація... Ні, це ви... наказ, рекомендація. Зрозуміло. З якого? 1452/735. Ну от у мене такий є наказ, але там системного аналізу немає, який ви зачитали. Це вам... Це ви так його розумієте, мабуть, так? Так, так. Тобто ви розумієте вимогу законодавця у випадку неможливості взяти зразки біологічних середовищ, ну такі як, зокрема, в пункті 11 і 12 слина, сеча, змиви з поверхні груп, як тільки перебування в несвідомому стані. Так, або... Лише запропонувати здати кров лише можна тій особі, яка не усвідомлює, що відбувається. На свідомому стані або а як же вона буде тяжкими кров травмами. Лікар вже буде брати. Примусово. Ні, якщо на безсвідомості, то примусово не буде. Зрозуміло. Так, запитання, будь ласка. Дякую, шановний суд. Скажіть, будь ласка, поліцейський, причиною зупинки стало що? Даного те, що не працювало, частково не працювало підсвітка, задній номерного знаку, тому прокладе. Це порушення правил дорожнього руху? Так, це вказано стаття 35 закону про національну поліцію. Причина зупинки є пункт 2. Ні, просто я до чого веду. Якщо це порушення, ну, він чинив порушення правил дорожнього руху, яким чином ви застосували стягнення, покарання, постанову винесли, можливо? Ну, розгляд справи ж був, правильно? Розгляд справи відносно цього не було. А чому так? Тому що частково, що відомо, що було несправність транспортного засобу, частково світився номерний знак, одна із лампочок, там транспортний засоб присутня, дві лампочки, одна з яких не працювала, що це було причиною зупинки. Тобто це є причина. Добре, якщо ви не розглядали справу, навіщо ви його зупиняли? Бо розглядали за більш чаще правопорушення, а саме було бачено ознаки спиніння.
То ви ж коли його зупиняли, ви ж не знали, що він в стані сп'яніння. Ну ви ж коли його зупиняли, ви вже знали, що він в стані сп'яніння? Так, а для чого тоді було зупиняти? Повідомити водію, що є така несправність. Ага, то ви ж, я зрозумів. Добре, скажіть, будь ласка, а чому, власне, немає відео за цей момент? Долучали відео, відділ, IT-відділ. Я долучаю відео, немає та доступу. А чому, знову ж таки, немає відео, де водій відмовляється пройти на місці огляд? На місці зупинки? Так. Да. А нема такого, як це, як мені погодиться приїхати, проїхали, так охорони здоров'я. Ми ж були в лікарні чи на відео. Ні, а на місці зупинки. Дивіться, огляд по приписам статті 266, купа, ну, знаєте, так? Проводиться працівниками поліції за допомогою спеціальних технічних засобів, дозволених МОЗ, на місці зупинки в присутності двох свідків. У разі відмови або незгоди з даним результатом, огляд проводиться в найближчому закладі охорони здоров'я. Правильно? Я правильно зацитував? У зв'язку з воєнними ознаками його було доставлено. Так, а на місці ви йому, виходить, не пропонували прийти огляд? Що, на місці? На місці неможливо. Прийти огляд. Немає таких засобів, щоб проходити огляд на місці. Якщо в нього були ознаки алкоголю сп'яніння, відповідно, у нас є тест драйвер. На що, відповідно до цієї інструкції, розділ 2, ми маємо право проводити огляд на місці зупинки. А якщо вже бачали ознаки, відповідно, розділ 3 цієї інструкції. Тобто на місці зупинки йому не треба пропонувати пройти огляд? Не є можливим. Ага. А де, ну, ви знаєте статтю 19 Конституції? Що? Ви дієте виключно в межах і в спосіб. Тобто, якщо 266 стаття говорить, що огляд проводиться на місці, а в лікарні тільки у випадку незгоди або відмови, то ви повинні на місці пропонувати. Давайте далі запитання, будь ласка. Ви не, все, я просто хочу конкретизувати, ви не пропонували на місці, бо у вас немає такої можливості. Тільки технічні засоби. Добре. Скажіть, будь ласка, ви, коли Олефіренко проходив огляд, ви весь час були поруч з ним? Так. Так, як цього передбачає інструкція, правильно? Огляд в закладах охорони здоров'я. А коли ж ви встигли зупинити свідків? Коли я залишився з ним, я вийшов на подвір'я, зупинив. На подвір'ї лікарні зупинили свідків? На проїжджій частині. Угу. А чому, знову ж таки, цього моменту немає? Чому відео вибіркове? В порушення приписів пункту 5-6? Наказу 10.26 МВС. Є свідок, який це пояснив. Чи було таке дійсно, чи не було? Ні, я питаю, чого у вас камера вимикалася і вимикалася? Фактичні, пояснення свідків. В даному випадку у нас є свідок, який вам це пояснив. Я питаю, чого у вас відео не постійне? Чого ваша камера вмикалась і вимикалась? Тому що є заряд, який не тримає. Батарея у засобах відеофіксації не тримає протягом там, певного часу. Є відеокамера, яка тримає людину, яка 5 пункт рівень. 6. Наказу 10.26 говорить про те, що під час здійснення повноважень поліцейський забезпечує збереження та належні умови експлуатації виданого йому портативного відеореєстратора та не допускає його розрядження. Це у вас там написано так. Це не в мене, це у вас написано, да, в вашому наказі. У нас є в наявності, я кажу так, як воно є по факту, а не те, що у вас там написано одне, я знаю, що написано так, але по факту даний приклад. Так, як вона розрядилася, потім знову вмикнулася. Поясню. Я кажу, що вона має свойство розряджатися. Так, і тому кажу, що вона постійно була розряджена. І тому вимкнулася. А як вона потім вмикнулася? Я не кажу, що вона вимкнулась. Ви мене чуєте. Ви задаєте питання і хочете чути відповідь. Я вам відповідаю, що вона не розрядилася. А для того, щоб вона подальше не розрядилася, зафіксувати більш моменти, вона була для цього призначена, включена. Акт огляду. Складений лікарем, так? Лікарні. Де зазначається, що водій клінічно тверезий. І навіть по відео, дослідивши матеріали справи, ми бачимо, що після складання даного акту ви все одно продовжуєте стояти над Олефіренком. Який в цьому був сенс? Пояснюю, чого висновок не лише ви питаєте. Так? Відповідно, за пунктом 22 розділу 3 інструкції встановлено, що висновок щодо результатів медичного огляду осіб на стан сп'яніння, складені з порушенням вимог цієї інструкції, вважається недійсними. Виходячи з пункт 7 розділу 3 інструкції, передбачено, що проведення лабораторних досліджень на визначення наркотичного засобу або психотропних речовин є обов'язкове. У кого? У водія. В якого виявлено що? Ознаки сп'яніння. Добре, як ви прокоментуєте те, що лікар
зазначила, що даних ознак вона в нього не виявила. Наголошую. Огляд на стан сп'яніння підлягає водії транспортного засобу, щодо яких у поліцейського, уповноваженого підрозділу національної поліції України, є підстави вважати, що вони перебувають в стані сп'яніння і у відповідності пункту 2 розділу 1 інструкції. Проте даним пунктом інструкції та, зокрема, розділу 3, де передбачено порядок проведення огляду на стан сп'яніння в закладах охорони здоров'я і оформлення його результатів, та вказана необхідність бачати такі ознаки лікарем, який проводив такий огляд. Тобто думка лікаря не важлива? Де лікар на якій підставі дасть вам висновок, це є порушення інструкції. Я вам щойно читав інструкції і тези з цієї інструкції не вибірково вбрав слова. Я сказав, як прописано в інструкції. Згідно інструкції я і діяв. Дивіться, чи правильно я розумію, що те, що лікар не побачив у нього ознак, ви знехтували через те, що ви бачили ці ознаки? Я ще раз вам наголошую, тут прописано, що не лікар бачає ознаки, а вбачає поліцейський. І відповідно поліцейський доставив його в заклад охорони. Чому ви в лікарню доставили? Я вам пояснив ще раз. Та як на момент зупинились. Ми хоч чули відповідь на ваше запитання. Інше, у вас є запитання? Так, ваша честь. Скажіть, будь ласка, чому, якщо ви так достеменно знаєте інструкцію, чому ви не посприяли тому, щоб у Олефіренка відібрали, як ви вже зазначали, слину ту саму? Ви вибрали саме інтимний спосіб відбору аналізів і стояли протягом 2 годин у нього над головою. Чому ви обрали такий спосіб, який, ну, не всі люди психологічно люблять, коли на них збоку стоїть і дивиться поліцейський, робити ту справу? Чому не була відібрана слина, змиви з поверхні губ? Ви за кров читали системний аналіз, я цей аналіз знаю. Мова йде про кров. Далі там, де написано пункт, я читав 12-13 інструкції даної. От ви вважаєте, що в свідомої людини можна відібрати тільки сечу для аналізів? Якби усіх свідомих людей, які не мають вади здоров'я, всі проходять цей тест. Але хто має вади здоров'я? Я ж не знаю. Ну, немає. На даний момент скарг не надходило. Відповідно до цього, він, ну, як нормальна людина протягом 2 годин може здати біологічну речовину. Поясніть, будь ласка, чому взяти помазок слини вам виявилось складніше, ніж 2 години заставляти людину сходити? Я його не заставляв. Я йому примусово не сказав. Я дав баночку, відповідно, де тут повідомив, що потрібно здати біологічну речовину для проведення лабораторного дослідження з допомогою експрес-тест смужки, що є в наявності на балансі в лікарні. Все, у нас немає на місці зупинки таких засобів, з якими можна проводити лабораторні дослідження. Тобто огляд мався проводитися з допомогою тесту смужки? Так. То ви ж говорите, що лабораторні дослідження мають бути обов'язковими? З допомогою експрес-тест смужки. Він не є лабораторним дослідженням? Це вже лікар проводить. Ми доставили у зв'язку з виявленими ознаками. Відповідно, якщо даний Романів Олефіренко здав би біологічну речовину. Так, далі, ми вас почули. Далі запитання. Так де взялись свідки і, ну, от ви в присутності свідків пропонували йому пройти огляд? Присутності свідків так. Було так, пропонували при зупинці тільки транспортного засобу, було таке, було. Я ставлю питання при присутності свідків, яких ви зазначили в протоколі. Ви пропонували Олефіренку пройти огляд? Було сказано, що в присутності ваших вас складається протокол та те, що громадянин Олефіренко відмовляється дати біологічну речовину. Mm-hmm. Так було. Не пропонували. Частково пропонували. А поясніть, як це частково? Не можна частково одружитися чи трошки бути вагітним у вас? А чому ви відмовились, лікар пропонувала вам дати висновок? Я ж зачитав щойно пункт 22 розділу 3, що він є недійсним за порушенням даної інструкції. Відповідно, 7 пункт розділу 3. Буде вказано, що є обов'язковим здача біологічної речовини. Я просто прийшов, я не знав, що поліцейські являються, у них є повноваження визнавати документи недійсними. Чи ефективними, нічим. Ваша честь, дякую. У мене запитання до поліцейського немає. У Олі Філінка є запитання? Ні, немає. У мене є декілька запитань. Так він відмовився пройти огляд на стан спільнення? І він у заклад охорони погодився пройти, але не здав біологічну речовину. Ні, що... я вас запитав про інше.
Погодився пройти огляд диспансерні? Погодився. Так, а ви протокол сказали за відмову? Так. Тому що керуючий здається. Ні, я вас. А ви сказали протокол за відмову? Так. Але він погодився. Так. Так, а тепер наступне запитання. Ви самі інтерпретували фактично його дії на відмову, правильно? Яким чином? Ну, тобто ви самі, проаналізувавши його дії, які свідчили, що я погоджуюся, але фізично не можу, або в силу певних інших обставин, ви самі зазначили про те, що отже він відмовився своїми такими діями. Так, я розумію? Так, та якби більше... Просто і свідки в своїх поясненнях зазначили, що він погодився. Погодився пройти, але так. Не здав біологічну речовину, що є... не знав вважається... це наслідок. Хто вважає? Ви вважаєте? Що він не знав, це факт є. Які факти? Те, що він не здав, бо він здав біологічну речовину, відповідно був проведений огляд і висновок би був. Не здав, так. Але погодився. Вам законодавець наділив повноваженнями визначати в таких випадках, що аналізувати такі дії і складати протоколи у випадку неможливості здачі того чи іншого аналізу. Тобто десь передбачено, що ви у випадку, якщо в силу різних обставин, можете розцінювати такі дії саме як відмову. Я керувався інструкцією. Там в інструкції це чітко зазначено? Чи передбачено в законодавстві України, а відповідно випадки, коли дійсно неможливо здати в силу різних обставин? Ми зараз про ці обставини ще запитаємо Станіслава Володимировича. Чи передбачено випадки, фактично як альтернативні? Якщо не можна так, то давайте таким чином спробуємо. Якщо неможливо в таким-то способом і іншим. Передбачено в законодавстві чи ні? Передбачено. Передбачено. Що передбачено в даному випадку можливо було використати? Інший предмет дослідження, але... Ви взагалі це питання хоча б підняли? Навіть тут же ту же кров. Тобто це взагалі було предметом обговорення? Чи ви вимагали тільки цього і крапка? Ну, вимагали цього. Зрозуміло. Так, як на місці це все може бути. Зрозуміло. Питань до вас поки немає, присаджуйтесь. В першу чергу, хотів би звернути увагу про те, що загалом вся ця ситуація зупинка, яка абсолютно ніким не доведена і абсолютно являлась безпідставною. Ми вважаємо, що дана зупинка вона й була на меті цієї зупинки, було подальше, скажімо так, моделювання ситуації і спонукання Лефіренка до складання адмінматеріалів по пункту 2.5 правил дорожнього руху. Чому? Я пояснюю, тому що ми зараз також маємо гучну справу в апеляції, і Лефіренко став останнім часом дуже потрібний поліцейський. Як ми встановили в судовому засіданні, камера поліцейськими вмикалась, вимикалась з метою, як вони пояснили, енергозбереження, хоча це напряму заборонено наказом 1026. Тобто поліцейські свідомо порушували наказ. З яких підстав є в них акумулятори, це ніяким чином не повинно хвилювати Олефіренка. Також свідок Банер під час надання пояснень підтвердив, що на місці проходити огляд на стан сп'яніння він не пропонував, тому що немає такої змоги. Знову ж таки, жодним нормативно-правовим актом не надано право поліцейським в зв'язку з відсутністю можливості не пропонувати пройти огляд на місці. Натомість 266 стаття КУПАП чітко це передбачає. В ході допиту іншого поліцейського вже було встановлено, що були ще якісь свідки, під час спілкування з якими встановлювалися ознаки. Однак Банер зазначав, що цього всього не було. Ну, принаймні він про це не говорив і сказав, що були самі. Цього не зафільмовано. З якою метою поліцейські приховували там початок спілкування з Олефіренком і що ми не дізнаємось,
залишається загадкою. Щодо самого огляду, трактування банера в діях Олефіренка відмову ми вважаємо взагалі неприпустимим у зв'язку з тим, що до матеріалів справи сам банер додає акт огляду, в якому лікар зазначає, що Олефіренко клінічно тверезий. Тобто на руках ми маємо акт огляду, банер стверджує, що Олефіренко пройшов від огляду. Дійсно, в людини, в Олефіренка, в силу певних обставин, ми бачили на відео, що кімнатка досить маленька, натомість народу дуже багато. З попередньої справи ми бачили, це відбувається, тобто все знімається, людина навіть не може зачинити двері, всі на це дивляться. Тобто це інтимна справа. І я не впевнений, що кожен чоловік може в присутності, зокрема поліцейських, які дивляться і відверто знущаються, зробити це. Натомість легші способи відібрання біологічних рідин, таких як слина, помазки шкіри губ, пальців рук, чомусь навіть ніхто не запропонував. Олефіренко просив здати кров, тому що не може він зробити саме те, що говорить, натомість цього ніхто не зробив. Ба більше, лікар зазначила на відео, яке ми долучили до матеріалів справи, що навіть ознак сп'яніння у Олефіренка немає. А якщо немає ознак сп'яніння, про який огляд взагалі може йти мова? Свідки. Знову ж таки, походження свідків. Банер говорить, що безпосередньо він зупиняв. Інший поліцейський говорить, був якийсь інший екіпаж. Свідок говорить, що все ж таки поліцейський. Що це за свідок? Поліцейські були постійно поруч. І ми стверджуємо, що даний свідок був викликаний по телефону. Тому ми просимо суд критично віднестись до показів даного свідка. Мета нашого виклику його було встановити ці розбіжності, ми вважаємо, що ми їх встановили. Тому ми вважаємо, що Олефіренко ніяким чином не відмовлявся від проходження огляду. І більше, він його намагався пройти, візуально лікар його оглянув, ознак не виявив, про що склала акт, пропонувала поліцейському надати висновок, проте банер відмовився отримувати. А те, що він не зміг, вибачте, відповідальності за те, що людина не може здати біологічне середовище, у нас, на жаль чи на щастя, немає. Тому ми вважаємо, що взагалі звинувачення, інкриміновані моєму довірителю, банером вигадані. У нас є акт огляду, тому застосовувати пункт 2.5 за відмовою проходження огляду не те, що недоречно, а неприпустимо. Тому, враховуючи все вище наведене, керуючись статтею частини першої статті 247, я прошу закрити провадження по даній справі у зв'язку з відсутністю в діях Олефіренка Станіслава складу адміністративного правопорушення. Дякую. Заслухавши думку всіх учасників судового засідання, допитавши свідки, дослідивши всі докази, суд прийшов до висновку про необхідність закриття кримінального закриття провадження у справі про адміністративне правопорушення у зв'язку з недоведеністю, що в діях Олефіренка Станіслава Володимировича є склад адмінправопорушення, передбачено частиною першою статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Постанова буде виконана на протязі 5 робочих днів. Маєте право скаржити до Київського поліційного суду з підстав та порядку визначення законом. Дві справи розглянуто. Всім дякую, до побачення.